насправді дуже великий об'єкт, який потребує значного господарського втручання. Як бачите, 5 гектарів території, воно насправді не так легко і не так просто все тримати в руках, і щоб воно завжди було в належному стані. Ну, але ми стараємося. І ми вдячні за будь-яку допомогу, небайдужих особливо людей нашого міста до спорту і тих, хто готовий нам допомагати. Кожного дня на стадіоні є і поточні проблеми, які потребують нагального рішення, а також є серйозні проблеми, які теж чекають свого рішення і чекають важливих фінансових вкладень. Ну, найперше, це наш спортивний павільйон, який є найважливішим і пріоритетним об'єктом, який би ми хотіли привести все ж таки до ладу, але воно насправді потребує значних коштів, тому чекаємо, надіємося і працюємо в цьому напрямку. Знову ж таки, є проблеми у нас по території із кущами, які є десь поблизу запасного футбольного поля, які є на території, де ми передбачаємо майданчик для занять легкою атлетикою тренерів-викладачів Долинської ДЮСШ. Це все потребує, знову ж таки, великої роботи, великих зусиль, не менш великих коштів. Тому, користуючись нагодою, все ж таки хочу запросити небайдужих підприємців, людей, тих, хто зацікавлений в розвитку спорту нашого міста, долучайтеся спонсорською допомогою, долучаємося своїми руками, ми можемо зробити наше місто і стадіон, в тому числі, красивішим і набагато кращим, комфортнішим для всіх нас. Стадіон «Нафтовик» є важливим об'єктом дозвілля містян та гостей нашого міста. Кожного дня тут не тільки тренуються наші футболісти «Нафтовик Долина», наші спортсмени-футболісти з Долинської школи, молодші дітки, наші вихованці відділення легкої атлетики. Тут займаються учні зі шкіл. Кожного дня від 6 години і до 22 години 00 ви можете спокійно прийти на стадіон, займатися спортом. Тут можна не тільки побігати, тут розминаються, займаються люди легкою атлетикою, тут гуляють, тут проводять дозвілля з дітками, з друзями. І це насправді важливий об'єкт інфраструктури міста, і він заслуговує особливої уваги. Станом на сьогоднішній день вже відбулося незначне планування територій. Також ми залучили спонсорів, щоб вирівняти територію запасного футбольного поля. Віктор Громуш допоміг нам, і ми привезли на стадіон глину, якою ми будемо здійснювати якраз саме це планування. Ми хочемо в майбутньому перенести майданчик для занять легкою атлетикою, саме штовхання ядра, на територію якраз поблизу запасного футбольного поля. Хочу відзначити допомогу нашого приватного підприємця Романа Кидика, який допоміг своєю технікою зробити планування території. І я впевнена, що і надалі ця людина, і не тільки він, буде відгукуватися на наші прохання і на необхідність роботи на стадіоні. Не менш важливим є те, що нам все ж таки вдалося підключити табло електронне, яке ми використовуємо на футбольних матчах. Адже, як вам відомо, вже розпочалось друге коло футбольного сезону, і наш «Нафтовик» футбольний клуб приймає у себе гостей через кожен тиждень чергову команду обласного чемпіонату з футболу. Щоденну роботу і успішне функціонування стадіону забезпечує досить таки мала команда людей, але тим не менше вони дуже важливі для нашого комунального закладу і для стадіону. Найперше, хочеться подякувати нашого працівника благоустрою Василя Юрківа, який тримає в своїх руках і всіх працівників, і цей стадіон, і всю техніку, і він насправді людина на своєму місці. Дуже важливою підтримкою допомогою ми залучаємо Михайла Басараба, виконавчого директора та тренера футбольного клубу «Нафтовик Долина», який також паралельно працює і в нас в КЗ інструктором з фізкультури. Він не тільки робить фізичну роботу, людина старається залучити також спонсорів, людина допомагає десь пролобіювати якісь інтереси нашого стадіону серед інших людей, і він залучає, він горить цією справою, за що я йому дуже вдячна. Дуже вдячна нашим працівникам іншим, які, знову ж таки, це футболісти, які перед грою приходять на стадіон для того, щоб зробити розмітку, які перед грою приходять сюди, щоб просто покусити це поле. Вони горять не тільки футболом, вони горять цим стадіоном, і вони хочуть зробити якнайкраще. Дякую всім. В неділю в нас відбувся черговий матч в місті Коломия, в якому ми перемогли з рахунком 1-0. Це була дуже важлива перемога, і в подальшому вона нас не вибила з колії за призові місця. Ми починаємо, як бачите, підготовку футбольного поля до календарного матчу в неділю 16-го числа. Ми приймаємо футбольний клуб «Баскет Надвірна». Ми практично в тиждень стараємося, все залежить, звичайно, від погоди, коли є погода, щоб косити поле, покатати поле. Ми самі його і розмічаємо, щоб воно в ідеальному стані. І ще, користуючись нагодою, хочу подякувати за емблему клубу.
Тарасу Петлику людина відгукнулась і без ніяких коштів своєю такою справою доброю зробив для нашої громади, для нашого міста, як для футбольного клубу. І ми йому надзвичайно вдячні. Хочу запросити футбольну торсиду вболівальників у неділю 16 числа. Всіх небайдужих прийти підтримати нашу команду. Нам дуже потрібна підтримка вболівальників, де ми граємо на виїзді. Значна кількість вболівальників допомагає своїй команді. Так я прошу наших вболівальників, щоб прийшли і допомогли нашій команді отримати таку важливу перемогу.